Привіт. Ну що, радий тебе бачити. Ми з тобою знову в Старфілді. Але дивись, в чому прикол. Мені не додався квест на авангард. Як я зрозумів, ми повинні тут поговорити з якимось типом. Я думав, що я щось не так роблю, глянув на ютубі. Коротше, тут десь повинен стояти космольот, зореліт якийсь, а там повинен бути якийсь чувачок. У нас його з тобою немає, відповідно, квесту у нас з тобою нема. Тому ми з тобою трошечки побігаємо, подивимося, що тут є за квести. Я побігав. Profit is never necessarily the aim, but there's something worth taking. Коротше, суть в тому, що... Що хотів сказати, вже забув. Коротше, я ще без тебе збігав, полутав... Та де воно це? Полутав оці всі штуки. Якщо тепер нам залишилось тільки от відправитися на Масаду 3 і все. І це, як я розумію, буде фінал очка. Ну ми з тобою це зробимо трошки згодом. Тут десь до мене підходив якийсь чувачок з квестом, я його не виконав. Де він? А, ось він. Hey! Hey you! I need to talk to you! You're the one that was on Vectera, right? I knew it! Tommy Bitlow, SSNN research intern. Word is it's true, right? Oh, I'm so sorry, but this is great. Хто це такий? Great! My boss, Nadia Mufaz, would kill to talk to Надя you. Муфаза, ага, An окей. actual eyewitness! There's credits in it. And easy money, too. Just go to the SSN. Keep it up, Tommy. You're killing it. Ясненько. The scan as you enter the city. Please keep moving. Ага, нам кудись туди. Ну, поїхали. Так що у нас з тобою вийшло не всі фракції закрити. Мабуть, треба було чи раніше, чи ще щось. Я не знаю, чи його є. Якщо що, я чекав його в ложі. Пройшло пару днів. Бачиш, квест не з'явився. Де шукати цього типа, я без поняття. Може на якійсь іншій планеті, може ще щось. Мітки на цей квест в мене нема. Тому в авангард ми з тобою не вступаємо. Так, нам кудись сюди. Ньюс. Це що, журналістка якась чи що? Так ми ж з цим типом розмовляємо. Так, а можна вам хоч сісти, я не знаю. Ми не можемо зі стільця з нею розмовляти, я вже думав, знаєш, раптом. На RPG немає такої функції розмовляти. А в неї, знаєш? Враження, що вона трошечки збадуна, ні? Мені... Це байдуже. Ну ми ж йому здавали щось там. Квест якийсь. My guess is you work, really work for... I bet you have a story or two. Tommy? Tommy did something useful? So you must be the captain of the... Frontier? Rumor is... I'm interested only in primary sources. Типу ми будемо розказувати, що відбулося. Прикольно. No hearsay. Як в Mass Effect, тільки на мінімалках. What do you got for me? Так ми їм прям все, да, розкажемо. Багряний флот атакував шахту на Вікторі. Ну, давайте по порядку. And you are an eyewitness with the courtesy to... So what were the pirates? Oh, yes.
I'm not quite sure I have heard this entire story. Нічого, що вона з нею була. Bad blood between the fabled constellation and the Crimson Fleet? Has all the markings of what we in the SSNN. So what's your role in all this? Давайте оце от. Давайте оце. Це дуже I tip кріповий my hat, момент. but I seem to have misplayed. Your people pulled a hell of a thing off. So we've covered the basics. How about any harrowing how'd a bunch of miners triumph? Ой, ми вбили їх всіх самотужки, By давай. yourself? Uh-huh. We deal with fact, not fiction here. Так, а що So не try так? again. Are those... This is a good local story. Plucky miners band together and... If you ever get more stories like this, and take this to cover any incidentals, or other creative ways to... Опа, 15 штук. Мені подобається. Ну, у нас знаєш скільки історій таких? А ну давай. Відкривай блокнотик, You have a new записуй. story for me? I'm very happy to pay your fee. Ау, ранхоп, давай йому О, слухай, ну коротше, ми все розказуємо. Давай розкажемо про... Давай по порядку, підемо все. What a sordid mess. You've got some other sources we've been interviewing, but I'd love to get your take on the record. So there was a mercenary company, the First, and they were involved in taking farmlands from Freestar collective families. Extortion, death threats, murder, all of it. Is that right? I genuinely don't know how people like that can live with themselves. So all of that? Terrible. But Ron Hope, the Ron Hope, Так вона сама за was нас involved with розказує. it at the highest level. Знаєш, що прикольно, що у нас навіть All of that голосу нема. suffering was a plot to save HopeTech from going under using the side effects of a fertilizer he Fallouті, developed. здається, він Let me be розмовляв blunt. трошечки. Да, The other розмовляв. sources say you killed Ron Hope. Is that correct? Прикольно, да, журналістика? Я правильно записала? Клас, обожнюю таке. Дуже, знаєш, прикольна подача, вона така сидить. Час охуїтельних історій. Давай, навалюй, дядь. Ну, давай. And all that money didn't help in the end. After all of that, the future of HopeTech is an open question. Their stock has already taken a beating. Not sure if it's going to go into free fall. Any comment? Що, ти слухай, що вона хоче? Давай так. That's a chilling thought. Thanks. If you listen to the news, you'll... And, Так, ні, у нас ти що, за 1500 я тобі все розкажу. here to report anything else? Давай оце про багряну Of флот. course you were. Why wouldn't you be? I swear. So, Sistef finally, and against all odds, really triumphed against the Crimson Fleet. In their own backyard, no. How were you involved? Дійсно, що б не сказати, що ми що ми працювали під підкриттям, ми ж агент таємничий. Ну, звичайно, що якісь журналістки, які абсолютно насрать тебе зліт інфу. Я згоден. What do you do for an encore? So, the Vigilance went toe-to-toe with everything the Розкажи, Crimson що ми Fleet ще could throw at на them. Рю працювали, чи як він And somehow, називається, Рюджин. almost miraculously, they captured the key. Ми The захопили key ключ соло. itself. I've confirmed that with many sources. Так ми з Андрюхою були то тією командою, нас було в команді аж цілих двоє. Someone seriously owes you a beer. Hell, a keg. You have... Commander Ikonde is being hailed a hero. And, your thoughts? А що, він просто стояв в кабінеті. Давай, хай The буде. UC... And that's all I need. And as a... Та почекай, мала, ми тобі знаєш, як же зараз You на have вухо another story припаде? for me? Капітан Петров, в душі не I гриба, already хто це? interviewed an ex-pirate about the robbery. So you were there? Це я його пограбував. А хто такий капітан Петров? Why do Давайте. I get the feeling you're often in that... Tell me about this Captain Petrov. What was your impression of him?
I would have loved to have seen it. I'm sure it would make a good story right there. No one seems to know exactly what was stolen, but everyone agrees it was valuable. Care to shed some light on it? Sure, right. I guess, last question. About the other source swore up and down that alien creatures... А, да, точно, це ж ми пограбували Please Петрова, tell me це she was telling the точно. truth. It's Забув. got to be some Aurora-induced hallucination. Some days, it is worth it to get... This is just a plain... Тож на що ми And це here's your payment. Так, давай почекай, мала, ми з You have that look in your eye. Давай про банк. Certainly get around, but I thought the ring... I heard there was a standoff. I'd say I'm surprised. What happened to the rock? I can't say I blame him. These things are off. That's really good news. You were there. Any comment on the... Huh. That's... Stories like... Thanks for the interview. Так, скільки ми з неї бабла струсили? Talk and get paid. I spread the news. It's a class... Next time then. Your stories are a big hit. You lead a... Back to the grind. Так, ну що, трошки бабла з малою струсили, нормальний квест. Так, шукайте нові історії. У нас немає нових історій. Знаєш, що я бачив? Тут була так... Не це. Поїхали сюди. Якщо я правильно зрозумів, це якийсь курорт. Ми з тобою ще не були в курорті, так що поїхали у відпустку. Подивимося, що там. Прикро, що в нас з тобою нема авангарду, ну що ж, вибач. Так що я думаю, що якщо сьогодні побігаємо, поробимо дурню всяку, це поговорити, побігати, поносити, те, що ми з тобою обожнюємо прямо в цій грі. А тоді вже Evening, sir. на вихідних, тому що ти це побачиш в п'ятницю. А на вихідних зафіналимо цю прекрасну гру. І все, і будемо грати в нормальні. Так, а ми з тобою пройшли корпорацію. Ми з тобою пройшли піратасів. Ми з тобою пройшли шерифів. Ну, виходить, да, ми з тобою не пройшли одну фракцію із 4. Я вважаю, це на 3 більше, ніж цього гра заслуговує. Achieving orbit now. Я ще собі трошки оновив корабель. Коротше, як виявилось, його можна перейменувати. Але, знов таки, щоб його перейменувати, ти натискаєш кораблебудування, перевірка стану польоту, там буде кнопка перейменувати, потім ти підтверджуєш, що ти хочеш перейменувати, потім ти ще раз підтверджуєш, що ти точно хочеш змінити, потім ти міняєш, зберігаєш, натискаєш зберегти модифікацію. Коротше, якщо я правильно підрахував, тобі треба 6 разів натиснути, підтвердити, щоб перейменувати корабель. Зручно, як і все в цій грі, але тим не менше я перейменував. А де наше Парадізо? Ага. Це логічно, що тут найбільша у нас галактика, тут живуть люди, а Парадізо знаходиться не на кінці планети, знаєш, а в іншій системі. Так, на Паріма 3. Ага, і на планеті більше нічого немає. Ні, для цього треба було побудувати планету курорт. Я дуже сподіваюся, що там нормальні тусовочки, вечіріночки, що там люди відпочивають. І, коротше, я собі якісь бластери поставив, у мене тепер корабель якось, дуже швидко шмаляє. Пересів я на великий, так що останній квест будемо проходити на великому кораблі. Well, you didn't put us into a planet, so we must be at the right Це що place. таке? І, здається, я собі там якийсь двигло поставив, щось, коротше, поставив, не знаю, тут
Знов таки, так класно зроблена ця система, що ти не можеш поставити 2 двигуна, тому що можна один, під клас щось не підходить, ну коротше. Кораблебудування зроблено настільки незручно, наскільки тільки можна. Оце по... Що це таке? Почекай, чому ми приїхали вночі? Блін, так воно виглядає як все, я думав тут щось прикольне. Your safety is our #1 priority. Так у них навіть форма така ж. Так, Think ти we'd be хто? a prime target for pirates. А, ну це тюрма, коротше, ясно. Away for the most part. Тюрма на курорті. Почекай, я думав, тут будуть якісь тусовочки, п'яні тіпи. Що відбувається? Так це звичайна планета, в мене таких були. Ти хто? I shouldn't be telling you this, but don't order the 6 prawn delight. Just Ага, don't. коротше, креветки не бери, вони вже такі. Не дуже. Це що таке? О, магаз? Чи... А, це директор, мабуть, чи I хто там? promise, when we're done with you, you'll feel as good about yourself as I Так, do. ні, я сюди точно не Why, не hello, піду. darling. Welcome to Enhance Paradise. We can make you thinner, or perhaps I... А що ми беремо? Wonderful. You won't regret it. I'll keep track of your 2 enhanced sessions in our city. О, Sure. Let... А, тю, то це не... Це вони нас покращують, на що нам це треба? Ай, а... Thank you for stopping. Ага, це просто магазин. Я думав, щось прикольне. No major incidents in a while. Так, ну це хол. Що ще є? Я тобі чесно скажу, думав, тут буде якийсь басейн, щось. Так, ну поїхали. Подивимося, що тут є, потім будемо роздивлятися, що тут є. This is even. I cannot recall ever having the time, let alone the funds, for a vacation. Коротше, знаєш, що я думаю? Давай з тобою почекаємо ранку. А ми можемо сісти? А, ми навіть не можемо сісти в цьому класному готелі, поняв? Ah, come here for a little. О, можемо. Huh? Me too. Так, місцевий час. Ну давай почекаємо ранку. Може всі повернуться і буде якась дика гульня. Ні, аж прям цікаво, що тут за курорт. Уже знаєш, такі штуки прям. Горочки, мабуть, будуть якісь. Картинги. Гля, як Андрюша у нас з тобою красиво. Угу. Та море є! Блін, море. Чи що це? Це болото якесь? Ой. А, це пляж, прикинь. Так по міркам Тода Говарда виглядає пляж, глянь на це. Просто найс... Ух ти, а можемо цю штуку тут пожити? А ну. Зараз з тобою підемо на пляж, почекай. Це хто таке? Тут голі люди, глянь. I don't think any place could be more perfect. Клас. Так, Андрюша, роздягайся, тут голі люди. Ми ж не будемо бігати на курорті в скафандрі. Ми в трухлях? Все, бігаємо на труханах тепер. Гля, який класний курорт. Тобі весело, скажи мені. Просто знаєш, в мене от знову одне питання. На що ви це робите? Якщо ви ніхрена не додали... Так, побігли, можемо купатися? Глянь, які... Поїхали.
Все, ми з тобою в курорті. Єдиний відпочинок на наступні декілька років, який в тебе буде. Вибач. Ага, це пеструн, да? Вони побудували біля велетенського пеструна готель. Слухай, ну виглядає красиво, я б сюди поїхав. Клас. Вау. Слухай, глянь, які вони всі прикольні, глянь, ви веселяться. This is probably the best vacation There are so many activities I'm looking forward to doing, but Гля, які дівчата. I wish I had booked a stay for Ці в longer. однакових купальні. А чого у нас, до речі, немає якихось... Що це таке? На стіні. I was worried about my beach body until I spoke with that lady at Enhance here. I guess I have to admit, this resort isn't as bad as I thought it'd be. О, да, взагалі супер класний курорт. Так а чого нам не дали якихось парадних оцих от штук? Могли б, знаєш, типу там... I'm on vacation because you never tire of seeing О, ще є, глянь, on яка. almost anything. А чому Андрюха не роздягається? Я не розумію. О, ця бутер жре. Слухай, ну сразу видно, що тут класні тусовки. Пам'ятаєш, GTA були там, типу, пляж, скутери, вони там... Ага. Ага. Коротше, була така гра Duke Nukem. Так от там, коли ти стріляв в такий м'ячик, він лопався, поняв? А я просто не розумію, нахрена вони намалювали волейбольну площадку, якщо тут навіть ніхто в волейбол не грає? Нахрена цей курорт треба, скажи мені, глянь на нього. Я реально думав, що може хоч одна планета, знаєш, типу там курорт буде, якісь квести там. Не, хтось в когось вкрав, там, не знаю, шампунь з душа. Хтось мило вронив. Галя, яка краса. Так, ми ще тут з тобою не купалися в затоці. Клас, да? Скажи мені, тобі весело? Андрюха не переодягається. У нас з тобою одні трухани. А що ви тут стоїте? I wish I had booked a stay for longer. Прикольно. Так, а може в них є басейн якийсь клас? А, бар. Ходімо в бар. Unless you're here to liquor me up or sell me drugs, you're no use to me. А хто такий Корбін? I'm not much of a beach person, but everyone talks about this place. Oh, I got sand in my shoes again. Hey there, can't we? Some of our... I'm here to satisfy... Так, а можна... Just glad I don't work on Келих Мартині можна... А можна купити Yet келих another Мартині? nice day and yet another, can't we? I Ага. shouldn't be telling you this, but... Нормально, в нас курорт, поняв. Вони, ну, типу, розумієш, в чому тупість цієї гри? Вони самі роблять локацію, яка абсолютно не співпадає з розумінням курорт. Ну, ви ж самі ставите сюди бар. Так чому я не можу там нічого купити? Нахрена він тут потрібен? Це, ну, розумієш, те, що той піздьош Еміля, ну ми робили гру в новому жанрі, що в новому жанрі в тебе бара не було, ні в Fallout, ніде. Так нахер ти його тоді ставиш? Нахер ви робите планету, яка, ну, просто от глянь. Ви навіть не зробили місію, де тобі дають там, типу, одягнути купальник якийсь, не, ми в звичайних чорних труханах бігаємо. Так, а що... А оце от на що треба? Слухай, ну мені дуже весело на цьому курорті, я не знаю, я б сюди поїхав би з сім'єю відпочивати. Так, пацани, з вами хоч з кимось можна поговорити, чи... Why did I think 3 days was going to be enough? I was worried about my beach body until I spoke with that lady at Enhance. Так, ну це схоже на якийсь ресепшн, знаєш, типу my готель. pleasure to make Та sure пішов our сраку. guests are happy. Так, це в нас що? Яка... Збройка. Can't wait to get out of here for the day. Так, жакет. Ага, що ж. Feel free to look around. От чого нам не дали bring таку anything кофту? with Дай you. нам кофту цю. And before you... Прикинь, зараз ми відкриємо магазин, а там нові речі. Прикинь? Сонцезахисні окуляри. Трухлі модні. Гаваєчка, дивись. Зараз купимо боєприпасів на курорті. Ага, а є щось, що... Вау, 243, нічого собі. Угу. Слухай, ну оружейна лавка на курорті, я вважаю, це найкраще. Що може бути? А одяг можна подивитися? Курортний одяг. Вони дали курортний одяг, прикинь. В них вистачило розуму дати курортний одяг. А є щось нормальне?
Ну, ми візьмемо все для колекції. Ні, я думав, що ми в трухлях будемо бігати. There you go. Ну, давай хоч курортний одяг надягнемо, що. Так, в нас є майка алкоголічка. Ну, давайте кольорову якусь. А чого не можна окуляри якісь додати було, там кепочку якусь. Оля, все. Відчуваєш себе на курорті? Все. Оце занурення, це атмосфера Next Gen RPG. Бачиш, футболку наділи і вже все, ми з тобою курортники. Гля, який класний курорт. Знаєш, мене колись бабуся возила в, як це називається, пансіонати. Ну я тобі скажу, що навіть там було прикольніше. В якомусь там пансіонаті, задрипаному від заводу, було набагато фановіше, ніж отут. А що, де дівчата, де вечірка? Що відбувається? А ну поїхали. Так, одяг ми купили. Ти хто таке? You catch the latest red mile run. Woofed. Hello. Well, if you fancy a cuppa. О, я на курорті обожнюю, знаєш, приїхати чайка попити. Звісно, чай, що ще пить на курорті? Duty free на чай є? That's the spirit. So, what's your pleasure? Так, покажи, що в тебе є. Ага, вівсянка, сніданок. Чай. Реально чай. Прикинь, ні, ну чай. Навіть не трава, чай. Супер. Thanks for choosing us over Cafe Lux. В тебе така ж сорочка, як і в мене? Ти чо, сука? Гамна кусок. Прикинь, нам продали таку ж футболку, як і в нього. А, можна повернути? Слухай, ну мені курорт подобається, я тобі чесно кажу, я прям кайфую, а ти що продаєш? О, этого вже напої якісь, давай. Sorry. Didn't mean to be rude and ignore you when you came in. I'm just trying to figure out the solution to a problem I'm having. О, давай напій We have a замовимо. selection of Так, вони ж сказали не брати щось морське. Так, кава куля, у нас є капучино, картопляні чіпси. Ні, ну хоча б, а можна до чіпсів півас? Ні, мочу сам пий. Ага. Суші роли, табако, класік, лате. Слухай, ну тут прям курортний курорт. Яєчні шматочки, прикольно. Слухай, я прям відчуваю атмосферу. Тобі як, нормально? В смысле, він що, він вообще квест якийсь дать? Щас підемо великого мужика натирати мастилом, давай. It seems like they're always trying new things, new recipes. And well, I have an idea, but I don't know if A tea sommelier from Tranquility Corporate is on vacation. I overheard them talking to Polly about some new tea product they're working on. If you could convince them, or otherwise get the recipe, before it goes to market, I'm sure it will help me succeed. Оце заговір, прикинь. I hope so. Вона робить йому чайний пакетик, а він такий, ні. Ну мені, ну слухай, ми повинні Я відчуваю, що тут прям... Правильна крадіжка чаю. Я вже відчуваю, що це буде крутий квест. Так. Можемо подзвонити? Та не взяти, подзвонити можемо? Здорово, гамнарі. А ти що? Oh dear, a guest. Dreadfully sorry you had to hear my complaint. How unprofessional of me. Та я не знаю, хто ти. Welcome to... О, Oh, that's... I'm extremely sorry for... I'll credit your account. Знайти загублені речі, боже. For one, you'll find out. Of course, you're... Oh no, you're on it. But if you want to take a look at the link... For one, you'll find out. Of course, you're... А ми можемо... О, мені потрібна The кімната, system давай. shows that we... And what is your desire? На тиждень, ти що, у нас такий курорт, давай на тиждень.
Андрюха, ми кімнату зняли, поїхали. Слухай, ну це офіційно найуниліший курорт, на якому я був. Відвідати орендовану кімнату. А ну поїхали. Вау, Так, ну ми на все це поїдемо, будемо дивитися, що тут за курорти. Ну, слухай, прикольно. А що це за двері? Ага, в нас є в номері недоступні двері. Прикольно. Ага, офіс. Угу, клас. Море. Вау! Гля, як красиво. Так, все, почекай. Гля, як красиво. Сразу видно атмосферу, знаєш, горки, катамарани, водіскутери. Ну, вирує життя. От дивишся на такий, вау. Андрюш, бачиш, я тебе на курорт привіз. Ти задоволена, мала? О, давай як на Титаніку зробимо фотку, почекай. А де Андрежа? О. Глянь, ми з нею на Титаніку. Класно? Аня, почекай, вона руки повинна тримати на поясі. Угу. Клас. Ну, мені здається, це єдина розвага на цьому курорті. Глянь, як красиво. Ні, реально, а є тут хоч щось таке прикольне? Ну, телек, який не працює. Бар, в якому нема нічого. Клас. Ага, душова. Еть. А, ще одна душова. Понял, у нас дві душові, прикольно. Ні, виглядає прикольно, ну, типу, як намальовано, знаєш, типу, там, на презентацію якогось там візуалу дому, прикольно. Ага. Ну, давай. 12 годин будемо спати. Що тут можна робити? Кнопок нема, функцій нема, люди навіть не бігають, не відпочивають, басейну нема. Що ми тут робимо? Просто, знаєш, знову питання дуже просте, а на хіба це робити? Ну ви ж самі робите, типу, локацію, нахіра? Ну якщо ви не вмієте її декорувати і зробити з нею хоч щось. Ну, типу, підіть, зірвіть поставки чаю. Охренітельний квест. На курорті. Ну, знаєш, могли б пограти там в гру якусь там, типу, там, діти когось там обшикали, там, щось таке, ну, типу. Ой. Well, that was... Ти не слухай, що вона каже, це що, вночі прокину? Ой, ні, ти що, ні. Вночі тут стрьомно. Так, 2 години, давай. Так. Ні, ти що, тут вночі страшно на цей курорт дивитися. Вау! У нас номер на космодром. Прикинь, ми з тобою приїхали відпочити від космосу, знаєш, там такі, дивись на корабель, щоб ніхто не вкрав. Слухай, ну красиво. Що сказати, планета прям сразу вирує життя. Так, ну ми з тобою повинні це спробувати зробити. Хоч якась розвага в нас з тобою повинна бути на цьому всратому курорті. Ух, так, а де ближче? Ого, сюди можемо дострибнути? Полетіли. Ага, до морька ми не дострибнемо, очевидно. Чи дострибнемо? Ні. Класно, да? Прикольно.
скажи мені, тобі прикольний такий курорт, глянь, як класно. Люди, бачиш, старалися. А потім тут говорить, чому я не гра року? Не, знаєш, люди, які не грають в то, що роблять, якщо ти не знав, ні Еміль, ні Тодд Говард не грають в ігри. Вони їх тільки створюють. Бачиш, як у них виходить класно? Ні, це офіційна найтупіша місія, яка тільки є. Відвідати Парадізо. Тобто що? Глянь на це. Пацани, ну ви хоч би в воду зайшли. Ага, ідеально, да. Стрьомні дівчата, тухлі тусовки, бару нема, взагалі ідеальне місце. Не, вона не Андрюха бігає в чоботах. Так, а ви... I hope you'll join in the fun. Hey, how's it going? You enjoying the resort? О. Oof, wow. Didn't expect to hear that. Almost knocked the joy right out of me. Name's Emilian, by the way. I work for the resort. You can... Anyway, unless you need something else, I should probably get back to what... Gotta solve all the resort's problems before I can... Ой, господи, звучить... Ой, фу. Ні, ми не будемо з тобою виконувати ці місії, це просто капець якийсь. Ну я не думаю, що тут буде щось, знаєш, щось цікаве, типу, окрім піди принеси, ну це просто тоска смертна, а не курорт. Ні, почекай, там були ще якісь штуки, ми з тобою не все дослідили. Ладно, давай, один квест виконуємо з тобою. Якщо там гамно валимо звідси. Та нам взагалі байдуже на вас на всіх. Ні, неправда. Так, а куди ми їдемо? Люкс Пентхаус Делюкс, поїхали. Люкс Пентхаус Делюкс, прикинь? You need something, dearest? I will be thinking about you. Так ми ж тут були вже, ми ж відвідали нашу кімнату. Ага, ось правильна крадіжка. Слухай, ну виглядає як щось таке, знаєш, великий серйозний квест. Тераса на даху. Прикинь, пентхаус, тераса і пляж. Та ти що? This would make a decently defensible position. And the view is nice too. Ми можемо це забрати? Не можемо. Слухай, гля, які тусовки в них тут класні. Ага, бар, який теж не... Глянь. Це, дивись, це бармен. А, це вони, коротше, поняв, вони наняли клонів, щоб вони прибирали за ними. Прикольно. Пацан, з вами можна? Вам може хоч чаю принести? Ага, дуже. Тобі лавліхи? Глянь, пінг-понг, який ніхто не грає. Бар, за яким ніхто не п'є. Ні, знаєш, враження, що от коли ти грав в Skyrim, там люди робили будинки. Ось знаєш, враження, що ми в якомусь моді. О, а хто тут така? Sorry, did you need something? Ой, а давай переконаємо. Віддай негайно. Who's to say? Then I'm sure you... Perhaps. Might? Very well. Besides, it's not even... I do not fully understand why you are bothering with this, but I suppose it is the lesser of several evils.
Дякую, що поділилися. Андрюш, твої коментарі просто безцінні. Так а що, це все, да? Тобто... Оп, оп. В тебе можна щось купити? Salut, bonjour. Good. Welcome to my type. Покажи, що в тебе. We only serve them. О, в цього хоч бухлішка є, ну нормально. Ну хоч десь є бухло. Прикинь, що бухнути, тобі треба на дах їхати. Ти пив коли-небудь віскі з трубочки? Що? Що за хрень? Боже, я не знаю, це знущання чи може мода така якась. Пакет напію, пиво, воно. Слухай, ну ми повинні на цьому курорті. Знаєш, що ми повинні перевірити? Чи можна тут наїбєніться, чи не можна? Так, чай на ранок берем, сніданок берем. Чандра Савіньйон берем, Чандра Ліснінг берем. І трошечки закусочки, так. Ну що? Прибери валину, боже. Так. Це в нас що, допомога? Ні, а де там пивас був? Так, пакет напою пива. Поїхали. Полірнули віскарем. Запили біленьким, закусили. Оп. О, глянь, у нас... Хотів сказати, що у нас з тобою є ефект алкоголю. Раз, два, три. 3 секунди. Найс. Пам'ятаєш місію в Red Dead Redemption, коли ти там набухався, і він там шов, провали пам'яті були. Місію з Кіберпанка, коли там Джонні в нас забрав тіло, а? І оце. Ой, боже, бесєзда. Коли вас закриють нахуй. Ну, і ти просто напиши мені, ти чекаєш тест 6? You're back. Ooh, does that mean you've succeeded? Amazing. Oh, you're starting to make a... We may have to... Calm down. Okay. Now, let's wait. And I have higher quality... Це все, ми виконали завдання? Це що таке? А, і тепер я поняв, він, коротше, просить, щоб я... Ми це не будемо виконувати. Побігати по всіх NPC, пороздавати їм якусь срань. Я правильно розумію? Ой, боже, до свидання. Так, цей квест ми з тобою пройшли. Ну, поїхали, виконаємо цей невірно спроектований. Слухай, ну мені курорт сподобався. Ти вибач, що ми з тобою тут на тиждень зависаємо. Просто так круто, так весело, так... Треба лівати. Андрюш, тобі сподобалось? Бач, вивез тебе в Бердянськ. Класно? Все, поїхали. I'm not much of a beach person, but everyone talks about this place. Я просто, моя логіка, вона просто ламається об цю гру, знаєш? Типу, ви ніхрена не зробили, а на що ви дали цей курорт? Щоб що? Ні, може, знаєш, якщо накуритися в хлам, поставити ноги в тазик і не бути на морі десь там декілька років, то можливо тобі такий курорт здасться нормальним,
Як на мене, це просто витрачання часу незрозуміло на що. Ні, все, цю гру треба закінчувати, ти бачиш, що все, всі нормальні квести ми виконали, залишилося тільки оце от. Лутання, бігатиння, знайдіть планшет, знайдіть маркер до планшету. У нас тепер з собою на борту Вацко, Сара і Барретт. Walter is quite proud of what his company has accomplished, and for good reason. I understand. I'm all for new Так, гамнері папка перейшов. Ану. Consumer doesn't need that sort of maneuvering capability. And Mike is saying there are technical reasons your design won't work. Oh, this must be Walter's consultant friend. Please, come join us. We've been waiting for you. Ми, вибач, ми на відпочинку були. Можемо відпочити після того, як піратасів повбивали? Так, а ми ж з собою говоримо. Hello. You must be Walter's colleague. He informed me that you'd be taking charge of Project Kepler despite the fact that we have a fully dedicated R&D staff already assigned to it. But that's okay. I'm sure that even though you have virtually no experience У нас є професіонал, але просто візьмемо типа з вулиці. Ну, чого ні. Ти ж зять нашого боса. Які проблеми? Even so, we have plenty. As you probably know, we're tasked with coming up with Strout Eklund's next hit starship. But we have budget concerns, market research to finish, and we can't seem to agree on a design. So I guess Walter sent you to resolve these issues. Right, so you mentioned we were charged with building the newest, hottest ship on the market, which won't be possible unless we petition the board for more money. So we have two new budget proposals. One will allow us to build what I consider to be a very sensible ship, but we'll have to make some tough design cuts. The other will allow us much more flexibility to put whatever we want into the ship. It's what I call the kitchen sink proposal. I don't love it, but it'll be next to impossible to approve. What should we go with? Тут же ж бачиш, дизайн настільки важливий. От ми тільки що з тобою були на дизайнерському курорті. Все, давай, на всі гроші. І курорт ще побудуємо нормально, з блекджеком і куртизаночками. I'm the one who has to go to the board with this proposal, so before I can convince them this is going to be worth it, you're going to need to convince me. Well, I'm all ears because... Господи, яка тупість. Я знаю, що ви блискучий лідер, тому що прослухаєтеся до інших. Давай сразу і підлизнем, звичайно, що ми... A smart leader. I hadn't considered it. I'm doing a fine... Look, I know... Wow. Скільки? I suppose this will move things 100. along, but is that really the best use of your credits? Great. That's one problem solved. I'll go forward with that budget proposal and we can move on. Great. Just if you take on a variety. In the Коротше, це та місія, де ми просто скидаємо Ой, боже, на що ми приїхали сюди? Слухай, все, тут без варіантів. Наступна серія, ми з тобою фіналимо це очко. Ну вибач, я ж не знав, що таке буде. So, you must have really impressed Walter for him to give you this project. Or maybe it's a bit of nepotism. Nepotism. Never mind that. Perhaps he sees in you what he sees in... Блін, а на що ми їй тільки що сотку віддали, скажи мені? I guess you weren't interested. Почекай, то я пожартував. Я не можу віддати 100 тисяч на цю саніну. Щось так. Я подумав спочатку, що 10, думаю, 10 забирай. А якось сотку мені жалко, знаєш?
Walter is quite proud of what his company has Слушай, скажи мені, як Bethesda так змогла низько впасти після більш-менш нормального Fallout? This must be Walter's Я не про consultant friend. 76, якщо що. Please, come join us. We've been waiting for you. Так. Hello. You must be Walter's colleague. He informed me that... But that's okay. I'm sure... Oh. Even so, we have... As you probably know, we're tasked with coming up with... But we have but... Ah, right. So we were charged with... So we have two. The other will... I was afraid you'd say that. Look. Well, I'm all ears. I know how this works. No, that's okay. You know, as fit... Будь ласка, передумай, Джулс. Ти класний лідер. Господи, хто писав цей діалог? Maybe. I won't rule it out. Поняв, ми підходили на такі, пожалуйста. Ну, I можна... think you made some good points. Well, Jules, it seems you have your work cut out for you. Great. That's one. Next, we need to get... Great. Just pick up if you take on a... In the meantime. Так, тепер давай поговоримо з корпорями. Так, що ти хочеш? Ти хто? Ти що? So, you're Walter's friend. I know he chose you to head this project as some sort of... Honestly, as senior technical designer, I was hoping to receive that honor, but, there's always next time. Regardless, I'm excited. Я практично професіонал. This is wonderful to hear. I hope for all of our sakes that you are not overselling your ability. Now, I know you've been asked to give feedback on our design proposals. Боже, це знаєш, ну, просто на глобус не натягується. Чувак сидить там десь відпочиває в сузір'ї, взагалі не займається компанією, бачить якогось шахтаря, який там просто знайшов бампер. І такий, братан, в мене є супер мультикомпанія, поїдь туди, порішай. А ми до цього жодного зорольоту не зібрали. Потім він каже, злітай на курорт. Ми прилітаємо на курорт, а там все мертве. Ой, боже. Of course. What pilot demographic? Well, my idea, sure. It's my hope. Thanks. Ага, все, ми з нею поговорили. See you around. Та байдуже. Так, I'm хто ти? wondering if we need another chef in the kitchen. Then again, I hear Walter brought you... Я рад, ти буду корисним, звичайно. Speaking of, it's simple, no? It's truth, and we... So I'm thinking, what a figure is. Nothing fancy. Wait. Ой, боже, ця гра просто невиліковна. Right. Take care. Давай ще один. Oh, you really want to hear my ideas? I mean, I have an idea, but it's Так а що ти тут сидиш, якщо ти не I'm дизайнер? not even a designer or anything. So, I was thinking that we could really use a recreational craft in our fleet. But not like super luxurious like our Adonis pleasure yacht. Something marketed more towards families. Супер ідея, мені Something mom and подобається. dad could pack up and take the kids on vacation. You probably think that's stupid, right? Да, це називається трускавець. Хороша ідея, давай. Really? Well, if we... Супер. See you later. Так, в тебе що за ідея? So, Каву you must додавати have молоко? really impressed Walter. Never mind that. Ah, yes. О, мені дуже подобається цей клас, класно. High-end This will be the most... Яка чудова ідея. I'm glad you agree. Yeah. See you. Я. Так, Джулс, ми з усіма That data from поговоримо. your ship is... Oh, yes, I'd like to see us bounty hunting. Wonderful. I'm hoping when the we'll talk later then. Взяти... А, і ми виконали місію, я правильно розумію?
Слухай, ну знищення це найпростіше, що може бути. Ну, давай на Гагаріна злітаємо. Ну, просто цікаво, що це за доставка грузу, чесно тобі скажу. Так. If I were Tayo, I'd be very concerned about the new Stroud-Eklund models. Ні. А наша нам ще місія, якщо в нас є така? А, це поняв, місія з таймером. Угу. 4 дні 23 години. Ой. Навіть не знаю, встигнемо ми з тобою чи ні. Так, куди нам? Ага, посадково Гагарін. Поїхали. Коротше, ось дивись, які в нас з тобою пушки тепер є. А, ми вже на Гагаріні, боже. Цивільному посні нам сюди. Landing site is sufficient. Taking the ship. А, ну така ж пустеля, як і все, що було до неї. Неочікувано, правда? Met construction is a dead industry, Chief Pretorius. Those jobs aren't coming back. But Reliant Medical, Archmite, and Satori Mills are dedicated to Gagarin. We were just hoping Gagarin could show the same dedication in return. Я правильно розумію, що ми виконали місію? Ось воно як буває. Поняв, нам не треба не розмовляти, нічого, просто прилетіти, продивитися 3 екрани завантаження і сісти на планету. Все. The city, every... Так. Клас. Слухай, ну... Тут такі квести, знаєш, цікаві. Коротше, все, я зрозумів. Все, ми з тобою летимо на Атлантиду, готуємося до останньої битви і проходимо цю сюжет. Ну, тому що ти бачиш, що тут лишилося. Грати в це, ну, очевидно, вже немає сенсу. Так що все, на вихідних ми з тобою добиваємо цю просто дивовижну гру. І все, і прощаємося з нею назавжди. Найдурніша гра ever. Ну вибач, я думав, що у нас з тобою буде класні якісь квести, ну ти все бачиш сам. Поговоріть, прилетіть, поговоріть. В принципі, ми з тобою і так готові, ну, полетимо з Атлантиди. Ну що, тоді тобі гарного дня. Ну, вибач, що сьогодні не постріляли, не поробили квесту, ну, така гра, бач. Не як РПГ, а що зробиш? Ти бачив цей мега-нано-курорт? Все, тоді тобі гарного дня, до побачення.